четвер, 20 липня. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії для вас працює Олена Петроченкова. Вітаю. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Розбищував рідних доньок та виготовляв дитячу порнографію. У Дніпрі судитимуть педофіла у рясі. Збоченцем виявився настоятель одного з храмів Московського патріархату. Ядерний шантаж. Українська розвідка попереджає, окупанти готують чергові провокації на ЗАЕС. Колаборантка з «Укрзалізниці». СБУ затримала посадовицю держпідприємства, яка у Дніпрі стежила за військовими, фотографувала мости та допомагала росіянам готувати ракетні удари. І російська БМП, що ліквідовує своїх же господарів. Наш репортаж з фронту про затрофеєну техніку окупантів, яка тепер працює на Україну. Окупанти готують чергові провокації на ЗАЕС. Починаємо з ядерного шантажу росіян. Українська розвідка повідомляє, ворог планує застосувати важке озброєння. Це може призвести до масштабної аварії, кажуть в Міноборони. Тим часом росіяни розповсюджують фейк. Нібито ЗСУ готуються до штурму станції наприкінці липня. Наразі ж радіаційний фон на ЗАЕС в нормі. Рівень води у ставку охолоджувачі майже 16,5 метрів, що задовольняє потреби станції. Станом на 17-ту годину ситуація на Дніпропетровщині спокійна, без обстрілів. Натомість вночі окупанти 4 рази гатили по Нікопольщині, поцілили по райцентру, Марганицькій та Мирівській громадах. Внаслідок ворожої атаки пошкоджені 2 приватних підприємства, 9-поверховий житловий будинок та автомобіль. Також є масштабні руйнування цивільної інфраструктури. Люди не постраждали. Вже 3-ю добу південь України під щільним обстрілом. Окупанти атакують Миколаїв та Одесу. Є загиблі. На фронті ж ЗСУ щодня просуваються на майже 1 кілометр. Росіянам доводиться тікати. Усе, чим Україна жила останню добу, в матеріалі Альбіни Гриненко. 3-я ночі, Миколаїв, центр міста. Поки мирні спали у своїх домівках, ворог вдарив 2 ракетами просто у багатоквартирний будинок. За словами військових, ймовірно, це були Х-22. Зруйнували 2-й та 3-й поверхи, є загиблі. Загалом постраждали 18 людей, серед них 5 дітей. 2 поранених рятувальники дістали з-під завалів. У місті пошкоджені ще кілька багатоповерхівок, понівечені гаражі та автівки. Це атаки спрямовані, зокрема, з акцентом на портову інфраструктуру. Цієї ночі знову була застосована масована мішана ракетно-дронова атака по південних регіонах. 3-ю добу поспіль ворог гатить і по Одещині. Над областю знищили усі 12 шахедів та 2 калібри. Втім, не вдалося збити Х-22 та «Онікс». В обласному центрі прилетіло в адмінбудівлю, загинув охоронець. Його знайшли під завалами. Також ворог влучив у дитячі яслі та в портову інфраструктуру. Зачепило і генконсульство Китаю. Загалом поранені 8 людей, серед них 15-річний хлопець. Це дитячі яслі. Поруч дитячий садочок. Поруч мешкають мирні люди. Зруйнували все. Шукаємо під завалами людину. Постраждала людина, яку доставили до лікарні в тяжкому стані. А по Сумах окупанти вдарили з дронів. 2 з них збила наша ППО. 3-й влучив у будівлю позашкільного оздоровчого закладу. Поранена медсестра. Шахедами вночі атакували і Чернігівщину. У Семенівці снарядами поцілили у житлові будинки, а ще у двір навколо них. Там велика вирва, нині триває відселення мешканців. Попередньо постраждалих немає. Загалом вночі росіяни випустили по Україні 19 крилатих ракет різних типів і стільки ж дронів камікадзе. Наше ППО збило 2 калібри, 3 «Іскандери-М» та 13 шахедів. Утім, збити Х-22 та «Онікс» не вдалося. У повітряних силах пояснили, чому. Х-22 ракети – це ракети, які летять з високою швидкістю, понад 4 тисячі кілометрів на годину, які заходять на ціль вже по балістичній траєкторії. Тому для збиття таких ракеток Х-22 потрібно відповідні засоби, такі як «Петріот».
Не вщухали обстріли і вранці ворожою артилерією. Росіяни вдарили по Вовчанську, що на Харківщині. Снарядом влучили у підприємство, загинув чоловік. А напередодні атакували приватні домівки у Куп'янську. Загинула жінка. Зі смерчів, ураганів, градів, авіації, мінометів, артилерії та дронів гатили й по Донеччині. Росіяни обстріляли область близько 20 разів. Загинула одна людина, ще двоє поранені. Пошкоджені 25 цивільних об'єктів, 16 житлових будинків, мистецька школа, завод, підприємство, господарські споруди, гараж, автомобіль. На фронті ж ситуація напружена, втім наші військові впевнено відбувають атаки та тримають оборону. ЗСУ щодня просувається на майже 1 кілометр. Окупанти змушені відступати. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут. В районі населеного пункту Кордюмівка тривають бої. Окупанти чинять потужний опір, застосовують резерви, зазнають значних втрат. Поки ЗСУ боронять нашу державу на фронті, ми допомагаємо у тилу. Не забуваємо донатити задля перемоги. Альбіна Гриненко, Дмитро В'єтров, новини 11 каналу. Працювала на ворога у Дніпрі. СБУ затримала посадовицю місцевого підрозділу «Укрзалізниці», яку завербували росіяни. Жінка здавала окупантам місця базування сил оборони. Для збору розвідданих колаборантка об'їжджала територію міста на громадському транспорті і приховано фотографувала мости та інші стратегічно важливі об'єкти інфраструктури. Цю інформацію передавала російському куратору для підготовки ворожих ракетних атак. Зрадницю арештували, їй загрожує до 8 років тюрми. Під час обшуку за місцем проживання затриманої виявлено мобільний телефон, який вона використовувала для комунікації з російським куратором. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили фігурантці про підозру. Наразі вона під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Затрофеїли, відремонтували та використовують у наших цілях. Бійці окремої бригади тероборони Дніпра витягнули ворожу БМП з покинутих позицій окупантів. Вони тікали так швидко, що навіть техніку забрати не встигли. Наші військові відновили машину та протестували на полігоні. Результати випробувань – далі. Це перший постріл, який бійці Дніпровської бригади ТРО зробили з цієї трофейної БМП майже місяць тому. Військові витягнули її буквально з-під носа окупантів. Пошкоджену машину росіяни кинули, коли тікали зі своїх позицій. Наші ж забрали техніку та відновили. В принципі, все працює, гармата працює, двигун працює. Їздить добре. Зараз устранить цю якість. Затримкою все. Роботи над машиною було чимало, кажуть тероборонці. Обслужили бак та акумулятор, відремонтували щеплення, всередині помили і вичистили. Тепер БМП як нова. Сьогодні провели тест-драйв і вже незабаром полюватимуть нею на ворога. Відновили техніку хлопці самотужки, при цьому професійних механіків в команді немає. Інженера мають по 2 вищих образування. Ми інженери, маємо по 2 вищі освіти. Директори підприємств, колишні власники фірм, голова та руки – цього достатньо. І це не перша машина, яку вдалося затрофеїти нашим бійцям. На їхньому рахунку вже 4 ворожі БМП. Найважче, згадують, було витягати першу зимової ночі по товстому шару багнюки через заміноване поле. Жартують, тоді допомогли нахабність та фарт. 80 метрів оторків було, не могли запустити її. І грязь така була, по 5,5 кілометрів акумулятори носили. Я її запустив, спинків зняв, розвернув на мінне поле. А потім залетіли тихенько, як казали, що всі кацапи піднялися на уші. І в наглу витягли. Хлопці переконані, на перемогу України працюватиме ще не одна машина росіян. Софія Куценко, Дмитро В'єтров, новини 11 каналу. Розбещував рідних доньок та виготовляв дитячу порнографію. У Дніпрі судитимуть педофіла у рясі. Збочинцем виявився настоятель одного з храмів Московського патріархату. Його затримали цьогоріч у квітні. Слідчі встановили, після смерті дружини священник розбещував 2 рідних доньок – 13 та 12 років. А ще знімав та зберігав дитячу порнографію за участі однієї з дівчат. Дітей у батька вилучили та тимчасово влаштували до родини хрещеної матері. Педофілу загрожує до 8 років тюрми.
спалили мерседес місцевого бізнесмена. У Кривому Розі невідомий кинув запальну суміш в елітну автівку та втік. Полум'я вмить охопило усю машину. Її загасили рятувальники, втім авто встигло вигоріти вщент. Хто скоїв зухвалий злочин, нині з'ясовують слідчі. Горіла машина «Мерседес», біля неї стояла машина моєї дружини. Багато дуже небайдужих людей тушили, велика їм вдячність за це. Намагалися відштовхнути якнайдалі. Дуже швидко приїхала пожежна машина, ну як, відносно швидко. Потушили цю машину, ну і спасли цю машину від того, щоб вона не взірвалася. Усі шкільні укриття Дніпра відповідають нормам безпеки. Про це звітують у ДСНС. Кажуть, навчальні заклади отримали дозвільні документи для проведення уроків офлайн, а їхні сховища готові до користування. Загалом таких хованок 116, ще є 46 шкіл, де не мають можливості розмістити дітей. Або укриття зовсім немає можливості облаштувати, або воно є і дуже невеличких, скажімо, площі посадкових місць. Ці приміщення, які були визначені, і облаштовані в найпростіше укриття, і по всім нормам і правилам вони обладнані і взяті на облік. У Дніпрі на один шелтер для жінок із дітьми стало більше. Його відкрили благодійники для тих, хто переїхав із зони бойових дій. Потерпає від домашнього насилля або просто опинився в скрутних обставинах. Мешканцям надають необхідну допомогу, в майбутньому працевлаштовуватимуть, додатково забезпечують одягом, продуктами та іншими необхідними речами. Більше подробиць дивіться в сюжеті Марка Ручки. Новий дім для тих, хто опинився у скрутному становищі. У Дніпрі громадська організація відкрила будинок матері і дитини. В ньому вже оселилися більш ніж 40 людей. Наприклад, Вікторія тікала з Ізюма разом із 4 дітьми. Приїдеш і розумієш, що ти залишишся один на вокзалі з 4 дітьми. Ти розумієш, що ти не повинен так просто жити. Жінка каже, це щастя, що знайшла людей, які допомогли приїхати в новий будинок, бо як жити далі, просто не знала. Буквально на вулиці ледь не опинилась і ця жінка. Вона – багатодітна мати, яку регулярно кривдив чоловік. Під час інтерв'ю зі зрозумілих причин не показує обличчя. Виганяв нас, щоб ми могли вийти на вулицю і не було куди йти. От виганяв, пользувався цим, що нам не то куди йти. Останній рік він почав випивати, почав употребляти і почав ругатися сильно. На роботу не ходив, дітей кормити нечим було. І оказались тут. З Донеччини евакуювалась і Анастасія. Каже, життя під обстрілами стало нестерпним, тим більше, коли народилась дитина. Там обстановка для дитини ніяка. Тобто дома рушаться, снаряди літають над головою. Тут у будинку ж, кажуть жінки, усі умови для життя. Допомагають з одягом, продуктами, речами. Особливу увагу приділяють малечі. Власне, за обстановкою будинку слідкує Яна. Розповідає, умови намагались створити максимально комфортними. Це нові кроваті двох'ярусні, нові матраси ортопедичні. Умови дуже гарні. Все є. Серед пріоритетів і розвиток дітей та в майбутньому працевлаштування жінок. Для малечі ж, кажуть, нині головне – дарувати емоції. Наша мета, щоб вони займалися спортом, щоб вони навчалися, щоб вони отримували освіту. Все в нашій голові. І ми стараємося всіх лікувати емоціями. Даримо посмішки. Будинок матері і дитини відкрили за підтримки громадської організації. Благодійники кажуть, не можуть бути осторонь, коли багато родин потребують прихисток у такий час. В тилу ми повинні зараз займатися допомогою дітям та жінкам. Треба якось об'єднуватися і допомагати. Тут ми даємо притулок, тут ми даємо їжу, все необхідне, що треба для існування. А під час святкувань на честь відкриття прихистку діти у незвичний спосіб залишили про себе згадку голові організації. Розмалювали фарбами футболку. Та буде пам'ять, як відкриття першого дитячого будинку, і вона буде у нас в рамці, напевно. У майбутньому ж благодійники планують відкрити ще декілька подібних будинків, аби кожна мама та її дитина могли відчувати себе у безпеці. Марко Ручка, Олег Одринський, новини 11 каналу.
Шиють білизну, плетуть маскувальні сітки та забезпечують гуманітаркою переселенців. Це про волонтерів з фонду «Ми з Кам'янського». Днями благодійників відвідав очільник міста Андрій Білоусов, передав допомогу та й сам долучився до плетіння кікімор для військових. Докладніше дивіться в сюжеті. Плетуть маскувальні сітки та кікімори захисникам. Білизну, речі та гуманітарку передають ВПО. У благодійному фонді «Ми з Кам'янського» працює близько півсотні волонтерів. Більшість – самі переселенці. Наталя з Луганщини змушена була покинути дім через окупацію. Виїхала, коли вже була окупація у нас. У мене чоловік військовий. Коли почалися обшуки, я зрозуміла, що треба їхати. Через Росію, Грузію, Польщу. Тобто велике коло зробила. А от Світлана тікала з Миколаївщини. Її будинок росіяни розтрощили. Село Безіменне Миколаївської області, Башканського району, яке знищено повністю, особливо мій будинок, він геть зовсім ще. Жінки працюють у волонтерському штабі щодня. Кажуть, після пережитого просто не можуть бути осторонь. Хочеться допомогти таким, як ми. Це як друга родина у нас. Працюємо, хто скільки зможе. Ми за це благодарні нашим воїнам, за те, що вони нас охороняють. Оберігають. Ми їм дуже вдячні. Для цього ми все робимо, для перемоги. Волонтери згадують, об'єдналися ще на початку повномасштабного вторгнення. Одразу ж визначилися із назвою фонду. Була поширена такий вислів і в соціальних мережах, і на центральному телебаченні. Добрий вечір, ми з України. А ми думаємо, да чого ж нам не скористатися, добрий вечір, ми з Кам'янського. Днями із волонтерами зустрівся очільник міста Андрій Білоусов. Він розпитав волонтерів про потреби фонду, передав декілька рулонів з панбонду, матеріалу для виготовлення маскувальних сіток, та й сам долучився до плетіння. Дякую за те, що ви продовжуєте робити цю справу. Я вважаю, що всі ваші сітки, вони не одне життя зберегли. Замовлень на маскувальні сітки та кікімори для військових дуже багато, кажуть волонтери. Міський голова пообіцяв й надалі допомагати фонду із матеріалами, а дві готові сітки особисто передати захисникам. Владислав Солочин, Дмитро В'ятров, новини 11 каналу. Популяризувати українську на весь світ у Дніпрі прийшов перший сольний концерт співака «Як так». Молодий виконавець за рік вийшов у топ музичних чартів, встиг побувати у 60 містах України та прославити вітчизняні пісні за кордоном. Кошти з концертів співак відправляє на потреби військових. Більше розкаже наша Поліна Паламарчук. Його треки тримаються у перших рядках музичних чартів, а кожна композиція набирає мільйони переглядів. Сьогодні у Дніпрі перший сольний концерт співака «Як так». У залі сотні людей. Діляться, його голос закохує з перших нот. Пісні гарні, які споріднюють українців українською мовою, дуже подобається. Яка, можливо, ваша найкращіша пісня в його репертуарі? «З Маморіки Велика». І також. Глядачі переконані, українську музику повинен почути весь світ. Підтримати, по-перше, українських виконавців, молодих українських виконавців, талановитих українських виконавців. Що чекаємо? Зарядитися позитивом, це по-перше. По-друге, і плакати будемо, тому що будуть і такі пісні, що чіпляють за душу. Одна з найпопулярніших пісень. Ярослав, відомий як «Як так», почав писати власні треки з початку повномасштабного вторгнення. Каже, своєю творчістю намагається витіснити російськомовні пісні з українських музичних чартів. Нам треба тільки максимально розвивати свої українські пісні. Ми на всі концерти робимо прості душевні вечори і дуже гаряче не завжди. Однією особливістю «Як так» є гітара, яку щоразу доповнюють новим образом під кожну пісню. Наприклад, на трек «Наречена» гітара була вся біла, в фаті,
прям вся біла, ніби наречена, натрексила твого тіла, була з бензинової каністри, прям бочка каністра і струни натягнуті. Да, стараємося робити щось нестандартне. Частину зібраних коштів з концертів молодий виконавець відправляє на потреби ЗСУ. Одну машину ми відправили, другу от-от доремонтується, має відправлятися на третю, ми вже майже дозбирали, маємо відправляти мавіки, шукаємо дронів. Зібрали просто на аукціоні якомусь, на одному концерті відправили різні рації, тому стараємося максимально підтримувати. Цього разу зібрали 23 тисячі гривень на допомогу військовим. Їх витратять на автівку для бійців. Під час свого першого сольного туру співак побував у 60 містах України та навіть за кордоном. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини 11 каналу. І наостанок про погоду. Завтра у Дніпрі синоптики вдень прогнозують 28 градусів тепла, вночі – плюс 19. Атмосферний тиск – 743 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Далі на вас чекає випуск новин з Нікополя, підготовлений моїми колегами. Я передаю слово Альбіні Гриненко. Альбіно, про що розповідатимеш сьогодні? Вітаю, Олено. Сьогодні розповім про активне будівництво нового водогону на Нікопольщині, гуманітарну допомогу від іноземних волонтерів для жителів району та чергові провокації, які окупанти готують на ЗАЕС. Більше інформації вже у випуску. Дочекайтеся. Дякую, Альбіно. Тож не пропустіть новини з Нікополя, які на вас чекають вже скоро. І на цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках. Звертайтесь на нашу гарячу лінію. Якщо маєте чим поділитися, слідкуйте за 11-м у соцмережах. Я ж з вами прощаюся. Побачимось в наступних випусках.